Олега Сенцова доправили з колонії у Ямпланецькому окрузі до московського СІЗО. Про це повідомили російські інформагенції з посиланням на власні джерела. За їхніми даними, незаконно засудженого у Федерації українського режисера перевезли до слідчого ізолятора в столиці в рамках майбутнього обміну в'язненими з Україною. Адвокат Сенцова Дмитро Дінзе не підтвердив і не спростував ці інформації. Про ймовірний масштабний обмін бранцями стало відомо у серпні. У списку нібито фігурують близько 60 осіб.